Окупант РФ проводить масове викрадення української агропродукції, зокрема зерна з тимчасово окупованих територій. Йдеться про мільйони тонн зернових технічних культур. Агресор незаконно вивозить до Криму і на територію РФ, потім експортує. Про це повідомляє очільник Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров у Телеграм. Зауважує, на початок війни у Запорізькій області обробляли 1,8 мільйонів гектарів ріллі. Нині 80% цих земель під окупацією та в зоні активних бойових дій. Агресор РФ викрадає врожай. За словами Івана Федорова, окупанти також вивезли зерно з елеваторів, зерносховищ і порту Бердянська, яке зберігалося і з попередніх років. Тільки через викрадене зерно втрати агросектору Запорізької області у перший рік окупації становили понад 7 мільярдів гривень. Цьогоріч з області було незаконно вивезено близько 500 тисяч тонн пшениці.